Учасників бойових дій на території інших держав шанували у Кропивницькому. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті загиблих воїнів-інтернаціоналістів та 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану. На війні в Афгані загинули 116 уродженців із Кіровоградщини. Приблизно стільки ж після повернення отримали інвалідність. У Кропивницькому провели пам'ятну ходу. Близько 300 містян рушили від площі Героїв Майдану. Представники обласної та міської влади, військові, школярі, студенти, афганці та їх рідні пройшли центром міста до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. У руках тримали фотографії загиблих. Нині на Кіровоградщині проживає понад 1000 учасників бойових дій в Афганістані. Полеглих воїнів шанували хвилиною мовчання, поклали квіти та відслужили панахиду. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ті рани зарубцовувались, але коли прийшла нова війна в Україну, то це все сколихнулося і знову, як повернулося, і багато з наших хлопців пішли в АТО, і деякі з них загинули, на жаль. Мені зараз 55 років, то здоров'я, я вважаю, що нормальне. А по поводу виплат, то держава в різні роки по-різному нас підтримувала. Спочатку не було нічого, а тоді потроху цей рух він став поширюватись, і так вже потім держава стала на нас звертати увагу.